Як дізнатися, що саме про вас знає податкова, показую у цьому відео. Кому цікаво дізнатися, обов'язково додивіться до кінця, буде цікаво. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Всіх хвилює питання, що про мене насправді знає податкова. Насправді це все дуже просто і легко, можна перевірити онлайн, що ми разом з вами зараз і зробимо. Перед тим зроблю невеличке застереження. Багато хто зараз дивлячись може подумати, що те, що ми будемо робити, може викликати податкову перевірку і вас зможуть додатково перевіряти. Попереджаю, для тих, хто так думає, нехай продовжує і далі так думати. Для всіх інших кажу, що це звичайний запит витягу про виплачені доходи з реєстру податкової. В цьому ніяких махінацій, ніяких дій, які можуть викликати перевірку, абсолютно немає, тому нема за що хвилюватись. Ми разом з вами будемо подавати в податкову запит про суми виплачених доходів та нарахованих податків. Цей запит ми будемо подавати онлайн через електронний кабінет платника податків. Для цього ми разом з вами переходимо за ноутбук і, демонструючи екран, я вам покажу, як це зробити. До речі, зверну увагу, що вам треба буде саме комп'ютер. Скоріше за все, з телефону чи планшету це не вдасться зробити, а якщо вдасться, то інтерфейс електронного кабінету буде глючити і некоректно працювати. Заходимо на сайт податкової за допомогою Google, пишемо «Електронний кабінет платника податків» і найперше посилання – це державний офіційний сайт. В правому верхньому куті вибираємо меню «Вхід». На цьому етапі треба електронний підпис. Обираю підпис, ввожу пароль, нажимаю «Считати» та входжу в приватну частину електронного кабінету. Нам потрібно меню «ЄК для громадян», яке знаходиться у меню зліва зверху. Далі ми обираємо вкладку «Запит про суми виплачених доходів». Це є саме та довідка, яка якраз і покаже вам суми всіх доходів, які знає про вас податкова. Ця довідка, вона формується на основі реєстрів податкової, а реєстри податкової формуються на основі звітів. Наприклад, якщо ви ФОП, ви подаєте звіти, якщо ви громадянин, подаєте податкову декларацію про майновий стан та доходи, якщо ви працівник, то за вас звітність подає роботодавець, банки подають теж звіти як податкові агенти. Станом на зараз цей звіт називається 4DF, по-старому він називався 1DF. Якщо, наприклад, у вас є якісь кешбеки або депозити від банків, у вас це все покажеться в цьому витягу. Якщо вам якісь інші компанії українські виплачують доходи, наприклад, дивіденди, це теж покажеться в цьому витягу. Іноземні компанії, логічно, що не звітують в українську податкову, і там інформації від іноземних компаній не буде. Якщо ви вигравали якусь підтримку, грант або іншу фінансову допомогу, це теж буде в цьому звіті. Або, наприклад, якщо ви лотерею вигравали, і це теж буде в цьому звіті. Згідно інформації податкової, реєстр ведеться з першого кварталу 98-го року, і ви можете подивитися інформацію аж з тих часів. Таким чином, який ми можемо зробити висновок? Станом на зараз податкова знає про вас всю інформацію з 98-го року, і вона це все може співставити з вашою реальною купівельною спроможністю. Якщо більше ускладнять фінансовий моніторинг, якщо запрацює бюро економічних розслідувань, то може бути таке, що тих доходів, що у вас нема в цій довідці, ви в принципі не зможете потратити, бо ці кошти не підтверджені. Але це тільки поки що фантазії, на практиці станом на зараз таке не працює. До речі, також у своєму іншому відео я розповідав, що найгірше може статися з вашим ФОПом. Запрошую вас переглянути це відео за посиланням в підкасті. Впевнений, воно буде для вас корисним, особливо якщо у вас є ФОП. Але тим не менше, давайте перейдемо до заповнення довідки. Це займе лише декілька секунд, тому починаємо. Нажимаємо «Створити», перевіряємо, чи всі поля заповнені вірно, реквізити паспорта вводити не обов'язково, а от емейл треба буде ввести обов'язково, не пропустіть це. В самому низу запиту вибирайте період, за який показати інформацію, тобто роки і квартали. Нажимаємо «Вверх», де є кнопка «Зберегти», і відповідно далі ми повертаємося в попереднє меню, де потрібно вибрати сформований нами документ. Нажати кнопку «Підписати». Якраз на цьому етапі ви зможете підписати тільки електронним підписом. Підписати дію чи банк ID можливості немає. Все, з цього моменту чекайте добу і з'явиться квитанція номер 2, в якій якраз і буде довідка про всі ваші доходи, про які знає податкова.
Такий запит, до речі, можуть подавати будь-хто, як громадяни звичайні, хто не має ФОПа, так і ФОПи можуть подавати цей запит без проблем, і всі свої доходи, про які знає податкова, ви побачите. Але крім того, ті люди, які мають зареєстрованого ФОПа, в них ще буде одне додаткове меню. Це меню буде називатися «Облікові дані платника податків», і в цьому меню «Облікові дані платника податків» є розділ «Дані про банківські рахунки». Там будуть в першу чергу відображатися ваші банківські рахунки ФОПа, але деколи там також відображаються і приватні банківські рахунки. Зокрема, ті банки, які платять кешбек, часто повідомляють в податкову про те, що є такі рахунки, куди виплачується кешбек. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і актуальним. Ви змогли дізнатися, що ж насправді про вас знає податкова. Поділіться в коментарях, що про вас знають, а що все ж таки вам вдалося приховати. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково ставте цьому відео лайк, підпишіться на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео. Побачимось з вами в наступному відео.